Вже тиждень мешканці постраждалого внаслідок обстрілу будинку намагаються зібрати документи, аби отримати компенсації на заміну вікон, які вибило під час повітряної атаки росіян. Суми сягають десятків тисяч гривень. Таких коштів у людей немає, тому розраховують на підтримку міста. Разом з мешканцями постраждалого будинку ми вирішили пройти весь процес подачі документів на компенсацію та з'ясували усі нюанси процесу. Людмила навіть не пам'ятає того моменту, коли під час обстрілу вночі на неї звалилася стеля. З-під завалу її витягали сусіди. Мені на кроваті, не знаю, як мене витащили звідси, видать, я була в безсознательному стані, тому що коли я проснулася, забула, що взагалі війна. Я думала, що землетрясіння. На кухні у квартирі Людмили вибуховою хвилою винесло величезне вікно. Тепер у спекотні літні дні у квартирі задуха. Людмила навесні залишилась без чоловіка. Його збила автівка. Жінка досі не може відійти від втрати. А тепер ще й на додачу – руйнування у квартирі. Коли я жила з мужем, то есть я могла собі поставити і навіть нікого не спрашувати. Да? Давайте так от. А когда уже муж погиб, я не в состоянии вот это вот как бы оплатить. То есть я просто поставлю, что там, клеенку, ну, значит, так буду жить. Я не знаю, что делать. Меня порой охватывает паника. Документи на компенсацію Людмила заповнює на ноутбуці, який теж постраждав через нічні обстріли. Гаджет досі у пилюці та ледь працює. Але навіть зібравши всі документи, одеситка поки не може отримати гроші на заміну вікон. Бо для цього потрібно отримати дефектні акти від віконної компанії. І тут виходить замкнуте коло. Компанія мені сказала, що вони можуть видати цю справку тільки в тому випадку, коли вже будуть оплачені вікна. Тобто це як замкнутий круг. Аналогічна ситуація у сусіда Людмили Олександра. У нього зруйновані 5 вікон, і за їхню заміну нарахували суму 43 тисячі гривень. У нас виходить замкнутий круг. Нужно для того, щоб отримати компенсацію, потрібно зробити акт дефектовки окон, ну і всіх повреждень. Ми ходили на фірму, яка займається вікнами. Фірма робить цей акт, але при умові, якщо ти заказуєш вікна і їх оплачуєш, тоді тільки видають акт дефектовки. Тобто, виходить, якщо я вікна не заказав, акт дефектовки я не можу отримати, і я не можу повністю здати документи в адміністрацію, щоб отримати компенсацію за ущерб. І такі випадки останнім часом почастішали, бо, вочевидь, підприємці намагаються заробити на нещасті людей. Якщо одна віконна компанія відмовить нашим мешканцям, щоб надати їм, звісно, безкоштовно дефектний акт, треба потиснути руку і сказати «дуже вам дякую», а ми підемо до другої віконної компанії. Але навіть якщо ви вже заплатили за встановлення вікон, все одно можете розраховувати на компенсацію у разі наявності всіх документів. Ви можете, вперше за все, скласти ці акти з районною адміністрацією, з обслуговуючою компанією, все це відфотографувати. Та з того моменту, як ви склали ці акти, відфотографували та дали весь цей пакет документів до районної адміністрації, ви можете, якщо у вас є можливість, за власні кошти замовити та вставити нові вікна та двері, та впродовж 2-3 тижнів отримати суму відшкодування на ваші вікна та двері на ваш особистий рахунок. Міська програма компенсує витрати лише на вікна та двері – по 5200 за квадратний метр вікна та 14 за двері. Але що робити з іншими ушкодженнями будинку? Наприклад, після нічного обстрілу 14 серпня в цьому будинку у центрі міста постраждали не тільки вікна. Через вибух і з'їхав дах. Торчать гвозді, балки розійшлись, шифер побитий у містах кругом. Якщо перші дожди, не знаю, коли вони будуть, пускай це навіть буде літо, зальє все. Із такими проблемами треба вже звертатися до організацій, які відповідальні за будинок, тобто ЖКС або ОСББ. Якщо обслуговують сьогодні ЖКС, це в Приморському районі ЖКС, Портофранківський ЖКС, Фонтанський, мешканці повинні написати колективне звернення на керівника того чи іншого підприємства, яке обслуговують сьогодні в нашому місті ці домівки. Та з цього підприємства приходять співробітники, роблять дефектний акт, погоджують смету зі своїм керівництвом та проводять такий поточний ремонт даху.
Під час останнього обстрілу 14 серпня загалом пошкоджені майже 1500 вікон у 300 будинків. Зазвичай вже на ранок після обстрілів по місту починають працювати міські комісії, які приймають звернення людей одразу. Також ви можете звертатися і до своїх районних адміністрацій, зібравши документи за цим алгоритмом.